Денис Щерба – учень 9 класу, представник руху «Стрітворкаут». Виконує нормативи майстра спорту зі стрітліфтингу, організатор і тренер дворової команди з воркауту. У цьому виді спорту вже 2 роки. Привіт! І ось ми знову на спортмайданчику і запрошуємо вас приєднатися до нашого тренування. Сьогодні ми зробимо тренування на м'язи пресу. Перша вправа – підняття ніг зігнутих у колінах. Не гойдайтеся, коли виконуєте цю вправу. І піднімайте ноги до 90 градусів. Пропоную Владу виконати цю вправу. Друга вправа – утримання прямого кута у висі на перекладині. Пропоную Владу виконати цю вправу. Намагайтеся тримати ноги рівно та тримати кут якомога довше. Ловіть теплі дні і займайтеся спортом. На все добре!